Тарасом Боровським. Пане Тарасе, доброго дня, раді вітати на четвертому. Доброго дня. А як ви, як правник, юрист, сприймаєте ту акцію протесту, відлуння якої обговорюємо ми і донині? Багато що було зроблено, намальовано, підпалено, спровоковано. Слухали ми сьогодні оцінки представників Міністерства внутрішніх справ, які називають вандалізмом, хуліганством, провокацією, немирною акцією протесту. Які аспекти ви вбачаєте у тому, що відбулося в суботу і у тих оцінках, які лунають і донині? Треба аналізувати вже акцію, яка завершилась. Вона завершилась самостійно, їх ніхто не розганяв. Вони близько 9-ї вечора розійшлись самі. Відповідно, акція, вважаю, була мирна. Не постраждала жодна людина. Ніхто не отримав ніяких ушкоджень тілесних. Якщо хтось вважає, що це був вандалізм або якісь посягання на державні святині і так далі, то чому вони не були припинені працівниками поліції та Національної гвардії, які були там присутні? Це незрозуміло. Чи прийнятним є для вас аргумент того ж таки Антона Геращенка, який говорить про те, що поліцейські відпрацювали навідмінно, не зреагувавши на ці провокації, не почавши затримання, застосування спецзаходів? Чи зрозуміла вам логіка тут правоохоронців? Логіка мені не зрозуміла. Якщо вони вважають зараз, що було якесь порушення закону, порушення, зокрема, норм, передбачених Кримінальним кодексом України, то чому не зреагувати на них одразу? Чому не зреагувати на них превентивно? Чому не зреагувати в момент вчинення, а вже потім, скажімо, через декілька днів знаходити якихось людей по відео, там, яке було знято ввечері і погано видно, і казати, що хтось там був і робив щось погане? Отут, пане Тарасе, і питання якраз, тому що Антон Геращенко в себе на Фейсбук-сторінці публікує відеоматеріал, де є нарізка з кадрів того, що відбувалося під ОП в суботу, і там виділено на відео певні молоді люди, чоловіки, і поруч з ними є прізвище, ім'я, і хто ця людина, тобто там посада, чи це громадський діяч, чи ще щось. І тепер анонсується, що цим людям будуть виписувати підозри. Наскільки це є порушенням або не порушенням, скажімо, тої ж такої презумпції невинуватості? І тут уже з'являються реакції тих людей, які там є. Роман Ратушний пише, що взагалі фотографія навіть не його, і що він, по суті, не вбачає, скажімо, він не погоджується із тим, що висловив Антон Геращенко в його адресу. За сумнівом, згідно процесу, повідомлення про підозру повинно відбутись на зустрічі, да, зі слідчим, і про яку особу повинні повідомити заздалегідь за 3 доби. Наприклад, викликати до слідчого для повідомлення про підозру, щоб він міг підготувати правову позицію, взяти адвоката. Таким чином повідомляти про підозру в інтернеті неможливо. Це також і, звичайно, грає не на руку і самим правоохоронцям. Повне порушення процесу, повне свавілля. Я вважаю, що ці відео низької якості взагалі не можуть розглядатись як докази участі тої чи іншої особи і причетності до тих подій. Тому це лише гіпотези правоохоронців. Тарасе, а взагалі, якщо розбиратися не лише от по факту нанесення фарби на будівлю Офісу Президента, де знаходиться Офіс Президента, а розбирати ті символи, які зображені. Там говорять про свастику, різні речі говорять про те, коли саме з'явилося це зображення. Говорять про написи ACAB, говорять про цифри 13-12. Якось наше законодавство, воно взагалі регулює саме суть того, що написане, чи впливає це на правові наслідки, які можуть настати для людини, яка наносить ці зображення чи ці написи? Зі свастикою зрозуміло, тут коментарі зайві. Зрозуміло, що законодавство у нас засуджує пропагування
націонал-соціалістичного режиму. Але чи ця свастика є дійсно повторенням гербу Третього рейху чи ні, тут треба розбиратись, тому що свастика – це такий символ достатньо міжнародний з дуже глибокою історією. З приводу напису ACAB, що означає «All Cops are Bastards», тобто це напис такий проти поліції міжнародної. 1312 – це теж перша буква алфавіту, третя буква, перша буква і третя, знову ж таки, чи друга, ACAB, знову ж. Тобто ці написи у нас не заборонені жодним законодавством, жодним якимось нормативно-правовим актом. Вони заборонені хіба що якимись міжнародними актами міжнародних футбольних організацій на футбольних матчах. Щодо застосування їх в побутовому житті, ніяких наслідків правових це не понесе. Якщо говорити про власне те, як правоохоронці відпрацювали і порівнювати з однією з попередніх акцій людей, які вийшли на підтримку Стерненка, коли були заворушення, коли були побиття, з обох сторін були травми і серед правоохоронців. Наскільки я пам'ятаю, 17 активістів було затримано 23 лютого. Ми бачимо дуже різно відпрацювали поліцейські і нацгвардійці ці два заходи. Тоді була застосована спецзасоби, і тоді 17 людей були затримані. Нині правоохоронці, по суті, усунулися і дозволили активістам зробити те, що вони і зробили. Чи вкладається це в якусь єдину парадигму того, як взагалі оперативний штаб міністерства чи то інших органів, вони взагалі вибудовують свою стратегію поведінки і стратегію залучення тих чи інших засобів для забезпечення громадського порядку. Чи ви вбачаєте в цьому маніпулятивний аспект, коли потрібно застосувати силу, а коли потрібно в власних інтересах відпрацювати так, як це сталося цієї суботи? У мене складається враження, що вони абсолютно не знають, як врегулювати можна громадський порядок на таких заходах. Тому що вони кидаються в крайнощі, або давайте всіх поб'ємо і запакуємо, або давайте взагалі нічого робити не будемо, хай там все горить, вибухає і всі помирають. Або ж якщо говорити конспірологічно, то ймовірно, що тут вбачається такий спеціальний хід, який полягає в тому, щоб дати можливість зробити якісь такі дії, а потім застосувати якісь санкції законодавчі до учасників акції. Також акція ж була стихійною, очевидно, що там не було якихось конкретних організаторів, на яких тепер зараз хочуть навісити, що вони були організаторами. І хто саме малював написи, хто малював свастику, хто підпалював, поки що не ясно. А якщо говорити про Тараса, про гроші, окрема взагалі лінія цього протистояння, цього конфлікту, оцінки Офісу Президента про відновлення і фасаду, і двері, вікна, і там були пожежі на даху, оцінили попередньо в 2 мільйони гривень. Чи існує взагалі в нашому законодавстві перспектива того, що на людей, яких підозрюють у вибитті шибок, у розмальовуванні будівлі офісу, чи є для них перспектива негативна саме такого позову про відшкодування? Якщо юристи Офісу Президента і так далі підуть на це, то ці 2 мільйони так виходить ляжуть на плечі тих же ж таки підозрюваних? Наскільки мені відомо, якраз тим особам, яким сьогодні от Сергію Філімонову повідомили про підозру, а владу вже обрали навіть запобіжний захід, їх же підозрюють у вчиненні хуліганських дій, так? Частина 4 статті 194. А якби їх притягали за незаконне знищення або пошкодження майна, тоді, скажімо, об'єктом злочину було б майно знищене. А тут об'єктом злочину є громадський порядок. Тому перспектива того, що на них навісять там якісь 2 мільйони, чи скільки це порахують, буде відновлення коштувати, вона достатньо хитка. Хоча все може змінитись.
Почули, Тарас, у вас. Дякуємо дуже за включення, за коментарі. І нагадаю, що до нас вмикався адвокат Тарас Боровський і коментував суботню акцію протесту під офісом президента і рішення суду щодо одного з підозрюваних.